Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, подякую вам за гру. Хоча й програли, гра була цікавою. Що можете сказати за суперника, за свою команду? Що не склалося? Що, як гра у вас вийшла? Суперник показав достойну гру. Була рівна гра. Создавали більше моментів, але ми теж старалися, як могли. Где-то самі не доіграли, где-то не доработали. Ну, показали красивий, як по мені, футбол. Всім спасибо. Що ж, подякую вам наразі за гру. Бажаємо наших наступних успіхів. Спасибо.